Kto mnie ich słuchał, jest te słowa, ale nagadaję jeszcze raz ich. My w psalmie takie słowo. Bo wspominaję o Bogu i trepieszczę. Pomyślaję i izniemagaje duch mój. Ты не дашь, не даешь мне сомкнуть очей моих. Я потрясен и не могу говорить. Размышляю о днях древних, о летах веков минувших. Припоминаю песни мои в ночи, беседую с сердцем моим, и дух мой испытывает. Еще один текст послания до евреев. Знову ж таки, відоме місце, де написано следующие слова. Земля, пившая многократно сходящий на нее дождь и прозвращающая злак, полезный тем, для которых и возделывается, получает благословение от Бога, а производящая терния и волцы негодна и близка к проклятию, которого конец сожжение. Впрочем, о вас, возлюбленные, мы надеемся, что вы в лучшем состоянии и держитесь спасения, хотя и говорим так. Ибо не неправеден Бог, чтобы забыл дело ваше и труд любви, который вы оказали во имя Его, послуживши и служа святым. Желаем же, чтобы каждый из вас для совершенной уверенности в надежде оказывал такую же ревность до конца, дабы вы не обленились, но подражали тем, которые верою и долготерпением наследуют обетование. Слава Богу! Слава Богу! Дорогие друзья! Я не знав, що у вас сьогодні подячне служіння, але разом з тим ми завжди маємо бути налаштовані на хвилю, щоб дякувати Господу за те, що Він дозволив нам прожити до цього часу. До цього часу і до цього місця вічний Господь нам допоміг. Він зберіг наше життя і дав можливість нам предстояти перед Його святим лицем, служити Йому. І знову ж таки нагадує знайомий вірш, каже, служіть йому і бить у нього служителями і возжигателями курені. Предстояти перед його лицем, бути в домі молитви, слухати святу Євангелію. І ми дивимося на оці плоди, де земля їх дала для нашого користування. О той другий текст, де я читав, що земля півшая многократно сходящий на нього дощ. Земля користувалися з неба від Господа посланим дощем. І земля дала свій плід. І той плід, він є гарний, він є для нашого користування, ми їм користуємося в тій чи іншій мірі. І ця земля, яка родить цей плід, вона отримує від Господа, автор каже, благословення. А та земля, яка не родить плоду, яка користується всіма благами неба, а не користується, не дає того певного доброго плоду, а родить тернину і вовчки, та земля кінець такої до спалення, прокляття і спалення. І там автор послання до євреїв каже, впрочем, возлюблені, ми надіємося, що ви в кращому стані, що ви не в такому стані, як оце друга частинка того віршика. І оце, де ми читали, згадували перший текст Святої книги Біблії, де Господь говорить через своє слово, «Воспоминаю о Богі і трепещу, помишляю і знімагає дух мой». «Воспоминаю, розмішляю, припоминаю, беседую серцем моїм». Такі діє слова. «Воспоминаю, згадую». Я так дивлюсь на ці плоди, і серед них побачив кукурузу. Десь приблизно 25 років тому назад, будучи ще солдатом в армії, молодим солдатом, і ми були на полігоні, після того полігону, значить, нас, тих молодих солдатів, вирішили прогнати, дали команду бігом, а була слякоть, зима, зоряне поле, до військової частини ще чимало було, ми вже там цілий день тій грязюці, там на полігоні, і ще команда бігом, і вже сил нібито немає, їсти хочеться. Я кажу, що ми не голодували, але разом з тим на той момент ми були дуже голодні. Я пам'ятаю, на полі це була пізня осінь, вже були приморозки, і такі качани кукурузи на зореному полі вже мерзлої кукурузи, і ми на ходу хватали ту мерзлу кукурузу. Офіцер кричить, що не чіпать, а ми хапаємо качани мерзлої кукурузи і на ходу хапаємо її, хочемо їсти. І така та смачна була кукуруза, я смак її пам'ятаю по сьогоднішній час. Знаєте, люди, які свого часу пережили голод,
Вони знають, що таке є шматочок хліба. Вони знають ціну хліба. Я приїжджаю до мамки в село, і часом у нас лишається хліб, який ми не з'їдаємо, ці сухарики. Привозимо до мами ж там для користування. Мама каже, як ви не цінуєте хліб? Ви не цінуєте, ви не знаєте, що таке голод. Ви не знаєте, що таке люди свого часу, військові часи, післявоєнні часи. Вони були, мама каже, були моменти, що хліба не було, і це ще колос не вистояв, зерно ще не налилося, ще воно зелене, бабуся пішла, щось там терла, щось таке зробила, непонятно, що воно зробило. Ми, каже, їли, бо дуже хотіли їсти. Ми дуже хотіли їсти. Ми сьогодні, друзі, маємо вдосталь хліба. Ми маємо хліб різних сортів. І бувають моменти, що ми не дякуємо Богові за те, що ми маємо. Ми маємо необхідне для життя. Ми маємо хліб духовний. Ми маємо можливість предстояти перед Його лицем, проводити такі служіння в простоті серця. І знаєте, питання стоїть, от співаємо, ну і служіння подячного характеру. Я дякую тобі, Господи, за те, що ти прогнав духа злоби. Від когось Господь його прогнав, того духа злоби. В кому ще він залишився, той дух злоби? Якщо він хоче, Господь може прогнати того духа злоби. Господь, ти дарував мені життя, ти дарував мені спасіння, ти дарував мені спадщину зі всіма святими. Я маю віру в те, що після своєї смерті, якщо я залишу цю землю, як Павло каже, «Імею желання розрішитися і бути со Христом, ібо це несравненно лучше». І чоловік, який має ту віру, кого він повірував, він розуміє, що життя наше на цій землі рано чи пізно, воно прийде до закінчення, але ми маємо надію на Господа. У Господа є дім, нерукотворний вічний. Ця земна хижина, вона зруйнується. Це тлінне, мусить зодягнутися в нетлінне. У Господа є нетлінне для людей віруючих, які послідували за ним. І ми сьогодні заходимо на подвір'я його з подякою. Господи, нехай в серці моєму буде подяка. Подяка за мир краю, подяка за проповідь Євангелія. Знаєте, такі моменти, так, ну так якби по служінні, по довгу служіння, часом деколи буває бувати в людей, віруючих людей, по домівках. Я так заходжу в одну хату, і вже так знаю, хто в цій хаті живе, і знаю настрої тої хати, і дійсно воно так якби буває так, що повторюється. Заходиш в одну хату, лемент таке, нарікання, і те не так, і те не так, і там не так. І таке, знаєте, недовольство, життям недовольство, служінням недовольство, служителями недовольство. Всі не такі. Всі не такі. Заходжу до одної старушки, вже майже 90 років, живе тут на Київській, заходжу до неї, я жодного разу від цієї старушки не почув лементу. В неї одна подяка. Я така щаслива, я така, і в мене діти хороші, і в мене невістка хороша, і в мене онуки хороші, і я так за життя, так все добре. І тяжко, знаєте, було тяжко, але так все добре. Я з Господом. І не можна від тої бабусі відірватися, в неї все добре. В неї все добре, лементу нема, нарікання нема. Люди всі хороші, діти хороші, все хорошо. А в нашому житті ми обходимо своє життя. Я, зокрема, обходжу своє життя. Я дивлюся часу, мені в тої бабусі треба чомусь повчитися. В тої старенької бабусі, яка прожила життя. Я розумію, що життя в неї було дуже тяжке. Вона знає, що таке нестача. Вона знає, що таке проблеми. Вона знає, що таке недоїдання. Вона знає, що таке виховувати дітей, коли чоловіка не стало. Але в неї подяка. В неї подяка, дорогі мої. А в наших серцях що? Ми сьогодні прийшли пред лице святого вічного Бога. Що в наших серцях? І автор каже, «Воспоминаю о днях древніх». Як то було колись, він згадує життя, як було колись. Життя, кажуть, прожити не поле перейти, в житті всяке буває в житті. І коли кожен із нас згадує своє життя без Ісуса Христа, слова пісні, життя було марнотне, коли Христа не знав. То було марнотне життя, там були сльози, там було біль, там були переживання, там була скорбота, там були хвороби, там були нужди, там були недоспані ночі, там були сльози дружини і дітей. І все це було, тому що Христа людина не знала. Але наступила нова ера в житті людей, які зустрілися з Ісусом Христом, які вкусили глагола Божого, яких помилував Господь, яких уздоровив Господь, яких простив Господь. Каже, він зняв з мене тягар гріха, він дарував мені нове бачення, нове розуміння, він дарував мені нову родину в Христі Ісусі. Господи, я дякую тобі, Спасителю, за благодать твою, яка спасла нас не від наших діл, не від наших вчинків. Ми не можемо хвалитися, що ми є ліпші,
Я дивлюся на вас, дорогі друзі. Я дивлюся на кожного із вас. І кожен із вас, дорогий, дорогий, прадицем вічного святого Бога. Чому? Тому що Писання каже, всі згрішили, всі без винятку згрішили, позбавлені слави Божої, оправдуються даром, по благодаті. І слова Ісуса Христа, які були з свого часу, так вони звучать і тепер. Прийдіть до мене всі, стружені, знеможені, і я вас заспокою. Я дивлюся, до когось рука милості, або хтось ухватився за скіпетр Божий, за скіпетр спасіння, хтось ухватився і вже іде за Ісусом Христом, і він бачить переміни в своєму житті. Він може з чимось порівняти, він знає своє минуле і знає сьогоднішнє, своє теперішнє, своє сьогодення, своє знає. Є з чим порівняти. Хтось ще торгується, хтось ще вагається, так як тому вірші. Торгуються люди в тумані облуди, і ласку пізнавши отця, йде вибір лукавий, між буду і не буду. Недобра торгівля отця, що ж, пити не буду, курити забуду, і лайку там і тому подібне, все це забуду, але де щось оставлю, ще буду торгуватися, ще трошки з Богом, трошки в християнстві, трошки в світі, і в світі не хочеться залишити, і лукавий тримає на гачку ту людину, і каже, дивися, ну ти ж оце ж, ну як же ти без цього? А з Господом несравненно лучше, з Господом ліпше. І то, хто укусив благого Божого глагола, той може зразу зрозуміти, сказати, сатана, в ім'я Ісуса Христа, відійди геть. З Господом краще, з Господом сьогодні краще, в покибитії життя вічне. Я вірю в слова Ісуса Христа, я вірю в Святу Євангелію, я вірю в Слово Боже, яке має силу міняти людей, нас, створених за образом і подобою Божою, Господь має силу міняти. Але стоїть питання в людях, така невеличка річ, яка називається добра воля. Господь каже, ти до мене прийди, але добра воля, я можу прийти, а можу не прийти. Я можу покаятися, а я можу просто стояти осторонь і торгуватися з Богом. Господь каже, прийдіть до мене. І той заклик, він вже звучить понад 2000 років на планеті Земля. Прийдіть до мене всі стружені, знеможені. Я вас заспокою, і ви знайдете спокій душам вашим. Да, на землі. Тут нас, поки живемо на землі, будуть переживання, будуть проблеми, будуть скорботи. Писання каже, багатьма скорботами належить від царство Боже. Так воно має трапитися. Але поки биті життя вічне у Господа, життя вічне для тих, які полюбили явлення Його, які полюбили прихід Його. І Христос, дивлячись до своїх учнів, вони кажуть, учителю, на їж, ось тобі, ми принесли тобі поїсти. А він каже, в мене є їжа інша. Яка їжа є в Ісуса Христа? Учні, які ходили з Ісусом, в мене є інша їжа. Мене є інша їжа творити волю Отця Мого Небесного, який послав мене звершувати працю на планеті Земля. І він говорить їм таки алегорію, каже, чи подивіться на ниві, чи не кажете ви, ще 4 місяці настануть жнива, а я кажу вам, подивіться на ниві, як вони побіліли, пожовтіли до жнив. Жниво вже дозріло. Кінець, на планета Земля наближається до свого логічного завершення, те, що написано у Петра, там, де ми читаємо, який кінець планети Земля. Але Господь сьогодні звертається до нас, людей. Господь кличе нас, і Він хоче, щоб наш плід був відповідний. Писання каже, що плід ваш має бути святість. Якщо плід святість, то кінець життя вічне. А сьогодні ми дивимося, які є наші плоди. Коли ми дивимося на наші плоди, я говорю вже не за ці плоди, я говорю за ті плоди, де написано в Галатії, в 5-5 розділі, плід Духа. Я говорю за ті плоди, де написано у Петра, де каже, покажіть вірі вашій, за плоди віри, за плоди Духа. Якщо у вас це є і умножається, ви не останетесь без плоду познання Господа нашого Ісуса Христа. Так вам відкриється вільний вхід в Царство Господнє. І ми сьогодні заглядаємо своє серце, Господи, які в мене плоди? Плід Духа, плід віри, плід дерева, познається по плоду. І Писання каже, що добре дерево, воно і плоди добрий родить. А дерево погане, воно дійсно і плоди погані робить. А ми сьогодні сидимо в зібранні, думаємо, Господи, а мої плоди які? Я стою перед Твоїм лицем. Служіння подяки, а життя моє? Життя моє, Господи, знаєш Ти, і я його знаю. Мої друзі, слухачі Євангелії, сьогодні Господь пропонує, простягує скіпетр милості до кожного із нас, щоб кожен із нас обійшов своє життя. Сьогодні є можливість примиритися з Господом. Сьогодні є можливість зупинитися на життєвих дорогах.
Сьогодні Господь дає нам можливість прислухатися до голосу Духа Святого. Сьогодні Господь дає нам ще і ще одну зупинку, щоб це не була обрядовість, щоб це не була релігія, щоб це було служіння, славне служіння Духа. Господи, якщо предстоїть мені відійти з цієї землі, сьогодні, завтра, третього дня, де я буду, в якій я вічності буду, допоможи мені, Господи. Я йду до закінчення. Наше служіння наближається до закінчення. Ми будемо дякувати Господу. Будемо дякувати Богові, що Він довго терпеливий. Він чекає тебе, друже. Він тебе чекає. І чекає не один день. Він чекає твого серця. Він чекає, коли ти добровільно прийдеш до Нього. Коли ти схилися перед Ним. Відкриєш свої уста, і не тільки уста. Відкриєш серце. Блаженні, чисті серця. Бога побачить. Тому будемо дякувати Богові за це. Будемо дякувати Богові, що Господь дарував нам цю можливість, що Господь дарував нам цю зупинку. Нехай через наше життя, нехай через наше служіння буде прославлено ім'я Бога вічного, щоб кінець наш був гарний, щоб ми зустрілися у них і Ісуса Христа і отримали або почули ті слова «Добрий і вірний раб». Да благословить вас всіх Господь, Йому слава. Амінь.